миру, в залежності від ситуації, самому приймати рішення, можна чи не можна користуватися мобільним телефоном. Як це практично відбувається? Кожен ранок о 8 годині ранку збирається 100-200 телефонів в одному місці. Що ворог розуміє? Або це сніданок, або це якийсь брифінг, або це шикування. І нажати треба кнопочку, або дати команду. Тому можна користуватися, якщо підходити до цього з розумом. Але, на жаль, всіх випадків не передбачити, тому, як правило, командири забороняють для того, щоб зберегти здоров'я і життя людей.